Мені здається, що сьогодні, в наш час, актуальність книжки стає ще більшою, ніж було, скажімо так, рік тому чи два. Враховуючи те, що нам обіцяють виключення світла і холодні зими, книжка, свічка буде і гріти, і душу, і очі, і це буде дуже романтично. І думаю, що мої діти вже готуються, чекають до того періоду, вони це дуже люблять. І зараз, мені здається, що які би не видумували гаджети, які би не були різні варіанти читання, все-таки друкована книжка, її приємно взяти, її приємно погортати. Я вже не говорю про те, що її часто використовувати набагато цікавіше і вигідніше, ніж електронний варіант в PDF-і чи електронній книжці. Форум, який цими днями відбувається у Львові, він однозначно показує, що люди хочуть читати. Цього року, якщо порівняти з минулими роками, на форумі менше подій, саме релігійного змісту. Фактично можна виділити лише кілька таких знакових. Це презентація книжки спогадів патріарха Йосифа Сліпого, презентація книжки, присвяченої церкві і Майдан, ще кілька духовно-музичних заходів. Варто зауважити, що релігійна книга в центрі уваги – це та книга, про яку говорять. Чи саме це і популярна книжка, як «Роздуми монаха про секс», так? Але чи саме це дуже серйозні книги, як, наприклад, «Біблія». Серйозніше не буває. І цього року є книга споменів, але вона не має такого якогось інформаційного такого шуму, скажімо так. І була книжка про Майдан, яка ще, може, менше мала цього шуму. Тобто, але нема от книга форуму, така яскрава. Хоча, все-таки, книга споменів патріарха Йосипа Сліпого була відзначена певні номінації на форумі видавців. До нас звернулися активісти з міста Артемівська, які хочуть допомогти тамтешній центральній міській бібліотеці, в якій є мало нових, ну і взагалі недостатньо українських книжок. Тобто держава їм там не дає достатньо грошей, і відповідно вони не можуть закупляти собі там і свіжі книжки, і у них там не дуже великі запаси. Ну а ми якраз шукали, чим би таким зайнятися на форумі видавців, що може стимулювати людей більше купувати українських книжок і жертвувати, тому що зрозуміло, що зараз багато хто не може дозволити собі купити для себе. Я, наприклад, тут ще не купив жодної книжки для себе, але мені набагато легше купити і подарувати, тому що це ніби як для України, грубо кажучи. Ось. І відповідно, ми розпочали цей проект, тобто кілька людей з економічного бойкотного руху до нього були залучені, а потім ми дізналися, що тут є Рома Кисляк з Донецька, про якого я чув, про те, як він рятував людей, ввозив з Донецька тих, хто був у небезпеці. І якось само собою так подумалося, що є сенс до нього звернутися, щоб він нам допоміг. І дуже класно ми спрацювалися, люди несуть багато книжок, дуже багато історичної літератури, багато є дитячих книжок, що також, в принципі, надихає. Після того, як ми дозбираємо, ми ці книжки завеземо, тобто волонтери вже зголосилися нам ці книжки завести до Артемівська. Цьогорічний форум, який відбувається у Львові, ще раз довів, що актуальність друкованого слова ніколи не впаде. І всі ті, знаєте, переживання, які могли би виникнути в зв'язку з тим, що сьогодні так розвинута інтернет-сфера і з'являються альтернативні форми передачі інформації, мені здається, зведені цим форумом на нівець. Дуже багато людей. Люди приходять сюди родинами. Тобто тут є можливість отримати і наукову літературу, і популярну, і дитячу. Загальне враження у мене таке. Мені здається, що друкованій книзі жити в Україні. Мене зацікавило декілька сегментів цієї виставки. Зокрема, наскільки представлена тема релігії і церкви. Дуже цікавою була презентація книжка споменів патріарха Йосипа Сліпого, оскільки над цим проєктом працювали дуже довго люди. І ми побачили, що ця література, така мемуаристика, вона користується колосальним попитом, оскільки це не просто спогади звичайної людини, а це спомини великої людини, великого українця. І дуже сподіваюся, що всі, хто візьме в книгу ці спомини, так байливо приготовлені до друку,
співробітниками Українського католицького університету отримують свого читача. Ну і друге, що мені здалося теж дуже цікавим, це, власне, я стала одним із ініціаторів цього заходу, це презентація книжки «Майдан і церква». Вона, на відміну від попередньої, була створена миттєво, зрозуміло, чим саме була спровокована поява цієї книги. Нам хотілося, і мені, як укладачу і авторові цієї книги, зафіксувати те, що через пару років вже стане історією. Ми не маємо забувати, що Майдан і церква стали нероздільними, і що Майдан би не отримав своєї духовної значимості, якщо би там не були представники церков. Лише тільки оця християнська солідарність фактично забезпечила подальший приріст взаємодовіри між церквами і між релігіями, які були там представлені. І це не тільки християни, а й представники іудаїзму, ісламу. Це всі події надзвичайно сплутили український народ. І я думаю, що з таким народом ми переможемо і ті події, свідками яких ми є сьогодні, я маю на увазі війну на сході України. Ми вже не перший рік приймаємо участь у цьому форумі. І ми кожен рік бачимо, що зацікавленість в книжці тільки зростає. В цей важкий для України час, коли потреби, здавалося б, переміщуються в іншу площину, більш матеріальну. Все одно та активність і та зацікавленість, яка проявляється у відвідувачів Львівського форуму, вона говорить про те, що потреба в духовному, в культурному відродженні і зростанню в українцях живе і розвивається. Цікавим фактом є те, що величезна кількість російськомовної літератури, яка представлена на форумі, не викликає жодної агресії, ніяких негативних відгуків від читачів, від відвідувачів форуму. Це зайвий раз показує те, що немає проблеми в Україні з російською мовою, тим більше з російськомовною книгою. Особисто мене на Львівському форумі вражало і вражає в цьому році. Це величезна кількість молоді. Приходять родини з дітьми. Це той рівень виховання, який надихає. І для мене, як для видавця, це говорить про те, що в Україні у книги є майбутнє. Що ніякі сучасні інформаційні технології не зможуть знищити її величність книгу. Мені здається, що це міф щодо того, що книга, сама значущість книги у полі функціонування інформації, у колообіг сучасних потужних інформаційних потоків, що значущість книги, функціональна її значущість, якби девальвується, знецінюється на тлі абсолютно домінування мультимедійних систем. Це спростувати таким простим прикладом. Зайдіть хоча б в книгарні є у Львові на другий поверх. Подивіться, скільки там багато студентської молоді, юнаків і навіть підлітків, з яким пожеданням, бажанням вони читають ці книги. Це та молодь, яка безумовно живе одночасно і в віртуальному світі. Вони мотивовані, скріплені, зміцнені у певних колах Фейсбук, але вони також мають потребу, дуже настійну потребу, також і в тій книзі. Спрага читання книги, яке є не тільки жадобою, спрагою пізнання, а одночасно самопізнання, вона не пригасла, вона не просто жевриє, а вона розгоряється. Я пишаюся тим, що мій народ, моя нація, що кожен із свідомих українців і любих моєму серцю наших громадян, росіян, зараз стоять на передових рубежах захисту європейської цивілізації, європейської культури, де в ієрархії культурних вартостей однією з понад вартостей є оця книга, моя книга, люба моєму серцю книга, яка просякає моє єство, яка всотується в моє єство, яка робить мене іншим, кращим і мудрішим.